хотят стать блогером, все хотят что-то делать в сети. Вот ты сейчас хайпуешься, говорю, да не, да да. Эта аудитория покупает товар. Как там, ребенок может умереть, да. Он сейчас попьет алкоголь, он умрет. А без шапки, да? Я не хочу йти на звичайну якусь роботу, я не хочу йти в офіс. Не спрацювала реклама у Ані. Люди, вони вилазять на голову. Не писать, приходи ко мне в магазин, покупай. Контент какой был, селфі. Все. Вітаю вас, з вами найжіночніше ток-шоу «3G плюс М» та я, Катя Лунгун. Ще зовсім нещодавно для того, щоб стати популярним ведучим на телебаченні чи радіо, потрібно було мати гарну вимову, приємну зовнішність та вміти тримати себе у кадрі. Зараз же, маючи тільки один мобільний телефон, можна бути не тільки популярним, але й заробляти шалену кількість грошей. Тому сьогодні у нашій студії разом з експертами ми поговоримо, як розкрутити себе чи свій власний бренд у соціальній мережі Instagram. Про це й поговоримо з нашими гостями, знайомимось. А Надія Кареліна – бізнес-тренер по просуванню в соціальних мережах та продажах. Крістіна Пиріжок – бізнес-вумен, власниця магазину корейської косметики «Кріз Б'юті Шоп». Та Катюша Скобіуале – блогер, власниця кальянної бару «Не добро пожаловать». Дівчата, я вас вітаю. Я дуже вдячна за те, що завітали сьогодні до мене у гості. Насправді, тема дуже крута. Я дуже довго її чекала. І ось нарешті багато хто з підписників нам писали на ефір каналу, що, будь ласка, давайте зробимо тему про блогерство, як заробляти, як розкрутити. Бо дуже багато підводних каменів, і ніхто не знає, як це правильно зробити. Скільки взагалі грошей треба на це витрачати. Коли готувалася до програми, є... одна група про блогерство, про Інстаграм, і там одна із підписників написала таку фразу. Зараз вам її зачитаю. Що блогерство – це професія, як лікар чи вчитель. Дівчат, ви всі вмієте гарно прямі ефіри вести, тому зараз вам буде легко. Зараз блогер – це лідер думок. І люди насправді дуже довіряють думці блогера, коли блогер показує в сторіс, от я сьогодні прикинулась, я п'ю такі вітаміни. І люди, як божевільні, вони одразу купують ті самі вітаміни, вони їх приймають, вони повторюють все за блогерами, і блогеру дуже важливо бути чесним своїми підписниками, розповідати їм лише правду, тому що люди реально зараз вірять, вони собі будують в голові ось такий ідеал цієї людини. Блогер в телефоні, на екрані, на якого ми дивимося, і блогер у житті – це дві різні людини? Взагалі хотілося б, щоб це була одна людина, але дуже часто, на жаль, буває так, що блогери, коли вмикається камера, вони одні, а потім вони інші в житті, насправді. Ну, зараз ще до хейту і до всього іншого ми повернемося. Катюш, як ти вважаєш? Я вважаю абсолютно противоположне мнение касательно этого вопроса, потому что на самом деле, ну, блогерство и работу учителя или доктора – это вообще несравнимые вещи. Потому что доктора, врачи, они спасают жизни людей, чему, в принципе, не под силу блогеру, так сказать. Блогерство, да, это важная тема, важная профессия именно вот в сетях, но никак в жизни не спасаются блогерством, в принципе, это по сути. И учителя, они тоже большую лепту вносят. Просто сейчас, в принципе, такое время цифровое, когда все хотят стать блогером, все хотят что-то делать в сети, а и мы сталкиваемся с той проблемой, что хороших врачей, хороших учителей, людей, которые работают у нас на полях и так дальше, их просто нету квалифицированных специалистов. Поэтому я думаю, что это абсолютно несравнимые профессии, и ответственность, в принципе, тоже несравнимая. Дякую. Надюш? Ну, мое мнение, как всегда, где-то посередине, потому что любая профессия, их вообще нельзя сравнивать, никакие профессии, потому что может быть разная ответственность, может быть разное влияние. И там, где блогер большой, если это маленький блогер, это одна история, там, где блогер большой, у него тоже огромная ответственность, потому что сегодня, разрекламировав определенные витамины, допустим, человек, который посмотрел и начал пить и получил вред своему организму, он пойдет искать доктора, с которым будет решать этот вопрос, а блогер, скорее всего, будет в черном списке.
ответственность большая у блогеров за то, что они рекламируют, что они говорят, и как они делают, и зачем они это делают. Ну, мы ж розуміємо, комусь ті ж самі вітаміни можуть підійти, а комусь вони не підійдуть. І потім буде для здоров'я не дуже добре. То, що це робота, і то, що це серйозна робота, непроста робота, це однозначно. Вот. Ну, блогерська я маю в виду. Точно так же, як і робота врача, точно так же, як і робота учителя. Как учитель может привить ребенку что-то хорошее и не очень хорошее? Как доктор может прописать хорошее лекарство, либо там схему лечения? Точно так же и блогер. Он может влиять, и он влияет на очень огромное количество людей. Если бы это было бы не так, то не было бы столько блогеров сейчас. И не было бы вот этого рынка продажи рекламы, да, и ну, продажи товаров, услуг. Чому ж тоді феномен самого блогерства, чому усі так хочуть їм стати? От, дівчат, розкажіть, будь ласка, вашу історію, чому ви стали блогерами? Крістін, пропоную з тебе розпочати. У тебе є свій бізнес-магазин, і всі тільки говорять про те, як у неї вийшло так розкрутити. Да? Багато хто каже, да, реально повезло, та, що вона там зробила, показує там якісь там тюбики, все таке, а в неї там майже 100 тисяч підписників. Чи навіть зараз більше? Ні, менше, менше. А трішки менше, ну майже 100. Ну як в неї так вийшло? Що ти для чого ти це все зробила? Чому відкрила магазин? Відкрили магазин ми разом з моєю сестрою, у нас були такі амбіції, ми хотіли продавати косметику. Потім був трошечки спад в нашому житті, я завагітніла, я народила дитину. Я, до речі, навіть пологовому я лежала і оформлювала замовлення онлайн. Так, потім я народила, я сиділа вдома, мені було важко дуже з дитиною, коли тебе цілий день ось ці твої хлопоти материнські. Я зрозуміла, що я не можу просто так займатися лише дитиною. Я дуже активна була до вагітності. І я почала саме онлайн розвивати це все, розвивати свою сторіночку. Ти це зробила заради материнства, тому що ти розуміла, що ти будеш в декреті, тобі треба чимось займатися, правильно? Так, зараз взагалі дуже мамочок, які сидять в декретній відпустці, вони починають знімати своє життя, вони стають блогерами, діти підростають, і вони стають блогерами-мільйонниками. І потім вже блогерство – це їхня робота, це їхня професія. Коли мій синочок пішов у дитячий садочок, я зрозуміла, що я не хочу йти на звичайну якусь роботу, я не хочу йти в офіс, я хочу розвивати свою справу. А як ти зрозуміла, що треба робити? Щоб бачили твій магазин, щоб купували, щоб було багато замовлень? Починати 2 роки назад було набагато простіше, ніж зараз, тому що зараз просто шалена конкуренція. Коли починала я, тоді ще в Кіровограді не було такої корейської косметики. Для всіх це був нонсенс, ті самі гелі алоя, патчі. Всі дивувались і кожен хотів спробувати. Я давала людям цю можливість, я тестувала вдома це все на собі. Це досі моя фішечка, що я тестую косметику на собі, людей це викликає довіру. Вони бачать мене, до речі, в мене також гарна шкіра, в мене вона без прищиків, не проблемна. І людям дуже цікаво, вони хочуть, щоб я підібрала такий самий засіб, який там вилікує їхні прищики, зробить там їхнє обличчя чистеньким. І от так я починала, я тестувала все на собі, я знімала історії. Взагалі раніше... Тобто, переб'ю тебе, вибач, тобто ти зрозуміла, що треба робити, щоб людям було цікаво, і вони заходили і цікавились твоїм так, життям. Так. Раніше небагато людей знімало історії, всі соромили, всі сиділи вдома, всі просто спостерігали. Вже зараз всі зрозуміли, о, треба бути блогером, всі знімають, не у всіх виходить. А тоді, коли я починала знімати, ще не було такої, звичайно, конкуренції, було простіше. Чи багато ти заробляєш через інтернет-продажі? Ну, я не буду говорити цю інформацію. Насправді, людям здається, що тут такі мільйони, коли в мене приїжджають посилки величезні. Я вже зараз дійшла до того, що в мене приїжджає 80-100 кілограмів товару. І всі думають, ого, в неї стільки... А скільки ти вкладаєш в цей товар? Дуже багато грошей. Всі ну, думають... скільки? Ну, цікаво. Я вчора отримала поставку на 80 тисяч гривень. Вчора отримала. А якщо ви розміщаєте рекламу блогера, мільйонника, наприклад, да, у якого реклама, там, наприклад, 100, там, 1000 євро, условно, ну, плюс-мінус. Так ще не замовляла дорогу. Окей, пускай там 18 тисяч, 20 тисяч. Ви відбиваєте її, тобто, да, і в плюсі или нет? Ну, ви... почекайте, скільки коштує реклама у блогера, вибачте? Мільйонника, ну, давайте, Люда з Голлівуда, 18 тисяч, да. Скільки? 18 тисяч, 3 сторіс, 3, 2, 3.
распаковка. Не тим я займаюсь. Не тим. В принципі, всі блогери-мільйонники да. такої стоїмості. 20-18. Мінімум 18-20 тисяч. Да. Тобто ви відбиваєте і немножко в плюсі. Ну тут головне вийти в нуль, ви знаєте, тому що не всі блогери дають гарантію. Ну, вони якби і не мають. Ніякі блогери не дають гарантію. Вони не можуть давати. Ніхто не дає гарантію. До тебе дійдемо. Як кажуть, знаєте, вистрілює. Тут вистрілює у всіх по-різному, на жаль. В когось вистрілює класно, а в когось ти думаєш, блін, хоч би в нуль вийти. Ну ладно, ось дивись, ти, я знаю, я дивилась у Інстаграмі, ти замовляла рекламу Ані Алхім. Я знаю, що в неї коштує реклама 1000 євро. Правильно? Я тобі якщо я не помиляюсь, заплатила. Так. Ну, она могла раньше размещать, и могла еще дешевле стоить реклама. Это сейчас стоит 1000 евро. Ну, добре, хай буде 800. Ну, не 800. Десь ну, близько 20 тисяч я заплатила. Ну, почти 1000 доларів, да. Да. Там, ну, пускай 800, да. І відбила? Ні, взагалі не відбилась реклама. Аня дуже непрофесійний, нестандартний блогер. Можу сказати, що зараз не всі блогери чесні. І ви знаєте, я, наприклад, тільки починаю знімати, і мені з неба не падають ці гроші. Мені не падають з неба клієнти. Коли я вчора отримала цю поставку, я працюю над поставками. І я вкладаю всі свої гроші, всю свою силу в цей товар. Я відправила блогеру товар. Я заплатила дуже велику, пристойну суму. А людина на місяць пішла в запої. Людина... Це зараз біль Кристини. Да. Ну просто я не розумію, коли ти стільки грошей заробляєш, тобі рекламодавець платить таку суму, не можна бути такими безвідповідальними. Насправді це було дуже неприємно. Я вибивала ту рекламу. А вона лідер думкою. Зараз про це ми поговоримо, про відповідальність. Кристина, їй все одно, у неї очередь. На несколько місяців вперед. У неї очередь, наскільки у неї вас таких очень много. Надь, а чому тоді так відбувається, коли ось такі відгуки йдуть про блогера, а в неї все одно багато реклами? Ну, тому що у Кристини не сработало, а у других сработало. У тех, кто на постоянной основе срабатывает, ну, работают с ней, у них срабатывает. И они пишут отзывы положительные. Надо не забывать, что у нее аудитория более 500 тысяч, если мы говорим о Алхим. По-моему, 621. Я проверяла, вот. Когда готовилась 621. До программы. 621. Но это было, когда вы проверяли. Сейчас, может быть, можно проверить. Уже 630. Коронавирус, 630. Болезнь. Вот. Да-да-да. Смотрите, есть масса. То есть есть адвокаты этого блогера. Адвокаты не в прямом смысле понимания адвоката, да, как профессионала, а людей, которые всегда в любом случае будут заступаться. Они есть у Кати, они есть у Кристины, они есть у меня, они есть у вас. Эти люди будут писать на топ-блогерс положительные отзывы, конечно. Они будут писать, что даже они могут не размещать никакую информацию, но человек, который не профессионал, который заходит на топ-блогерс, он смотрит, сработала у Ани Алхим, сработала у Ани Алхим, и он идет и размещает. А правильно я зрозуміла, що це найкращий інструмент замовляти рекламу у блогера, щоб розкрутити свою бізнес-сторінку або особисту сторінку, і на цьому потім заробляти. Правильно я зрозуміла? Ні, не зовсім, тому що все залежить від направления блогера, направления бізнесу, тому що ми ж не забуваємо, що є не тільки блогери, а є ще магазини. Есть еще экспертные блоги. Например, меня как бизнес-тренера, как коуча, например, да, не берут на рекламу. А почему не берут на рекламу, Кристин, в основном? Ну, потому что это личный блог. Во-первых, личные блоги не берут в основном на рекламу. А во-вторых, аудитории через блогера очень тяжело донести на самом деле какие-то экспертные вот такие направления, потому что люди больше покупают, ведутся товары, услуги какие-то. Но вот именно экспертные практически на личных, у блогеров реклама экспертных очень редко заходит. Потому что патчи, потому что крем, потому что конфета, потому что платье. Это понятно, это легко. Да. Ты заказал, купил, намазался, одел. А там, где тебе нужно работать с собой, над собой, это же сложно. Самая сложная работа в мире – это работа над собой. Так, а чому ти вважаєш, не спрацювала реклама у Ані? Вона постійно була в запоях, вона кудись їхала. Ну, це просто правда. Мені її менеджер записує голосове. Извините, Анечка вчора так хорошо погуляла, сьогодні вона не зможе зробити вам рекламу. І не спрацювала, бо вона в один вечір, коли вже видно, на неї всі наїхали, я вже пишу, просто розумієте, я вже пишу, верніть деньги. Реально, я розумію, я можу забрати гроші, я можу замовити рекламу або в іншого блогера, або замовити товар. І
Вона в один прекрасний вечір знімає 4 реклами 4 магазинам косметики. І наш магазин останній в списку. Це було дуже некрасиво. Ну, ви розумієте, люди заходять, дивляться там просто історії. Один магазин перелиснули, інший, третій і тут четвертий. Може, хтось і не додивився, вже не долистав. І коли ти рекламуєш однотипну косметику, я думаю, це не подіяло так, якби вона виставила лише наш магазин в якийсь інший день. Це було б набагато краще. Зараз у нас ведуча Катя Лунгул, і я забрала в неї телефон. Уявляєте, вона буде нас щось питати. Привіт! Вовочка, скажи мені, будь ласка, ти знаєш, хто такі блогери? Так, це люди, які заробляють на постах або відео гроші. Так, звісно, це люди, які знімають різноманітні відео, виставляють пости в Інстаграм або ще якісь мережі і заробляють на цьому гроші. Вони розповідають про своє життя чи просто якийсь цікавий контент. Це люди, які заробляють на своєму блозі і які виставляють різні відео свого життя, там скетчі різні. Ти часто сидиш у мережі Інстаграм? Так, доволі часто. А чому тобі подобається? Так, мені подобається, там є доволі цікаво, багато цікавої інформації. Якщо чесно, я не маю дуже багато часу на це, але максимум півгодини на день я на це приділяю. А чому так мало? Оскільки 11 клас і багато часу йде на підготовку до екзаменів, а також школа нікуди не дівається, та різні захоплення, наприклад, театральне, від якого я не можу відмовитися. А чому тобі подобається саме Дурнів? Бо він висміює всяких йолопів в Інстаграмі. А скажи, будь ласка, ти взагалі часто сидиш у мережі Інстаграм? Так, доволі часто. Мені подобається Аніта Рей. Вона розповідає про подорожі. В неї більше, ніж 1 мільйон в Інстаграмі. Я знаю, хто такі блогери, але я не слідкую за жодним. Окрім однієї, це моя подруга зі Львова, вона веде дуже активний акаунт, вона феміністка, вона продвигає цей рух в Україні, і я її в цьому підтримую. А ти знаєш, скільки заробляють блогери? Можливо, ти б також хотіла стільки грошей заробляти? Ну, заробляють вони гарно, але ні. А як ти думаєш, скільки вони можуть заробляти? Ну, доволі багато, думаю, 1020-30 у місяць. А ти б хотіла бути блогером? Ні. Ні, бо не дуже люблю показуватись на людях. Не думаю, ні. А чому? Тому що я дуже лінива, чесно кажучи, і я б не знімала кожного дня сторіс, типу, о, доброго ранку, о, доброго вечора, в мене там ось, це мій сніданок, це моя вечеря, ні, я таке ні. Блогери, вони популярні, а я не люблю, коли на мене звертають увагу. А як ти гадаєш, блогер – це професія чи ні? На мою думку, так, тому що люди для того, щоб мати заробляти таку кількість грошей, вони працюють, вони роблять контент для своїх глядачів та все таке інше. Ти вважаєш блогерство професією? Так, тому що вони вкладають туди свою енергію та заробляють на цьому гроші. Блогер – це не професія. Для мене лікар та, наприклад, викладач – це професія. Якщо добре подумати, то, звичайно, це професія, оскільки люди витрачають на це час, вони щось роблять і за це отримують гроші. Але якщо послухати старе покоління, то блогерство – це не професія, а лише витрата часу, незрозуміло заради чого. Катюш, розкажи свою історію. Я знаю, що в тебе є, якщо я не помиляюсь, 2 діток, так? І одразу запитання. Ти почала і захотіла бути блогером, тому що це тобі ближче до душі, тому що в тебе є бізнес, в тебе є кальянний бар. Тобто, в принципі, в тебе все є, але ти захотіла реалізувати себе саме у блогерстві. Розкажи, будь ласка, чому? Первое, что я хочу сказать, вы спрашивали, почему все хотят стать блогером. Это потому, что все думают, что это очень просто на самом деле. Все думают, что это очень легко и это очень прибыльно.
у людей слаживается мнение, что это красиво, это легко, это очень доступно, и это приносит большие-большие деньги. Так как вот реклама миллионников стоит очень приличные деньги. Почему я начала? Начала я достаточно давно, очень давно. Года три назад у меня уже была страница, на которой было около 30 тысяч подписчиков, но там не было целевой аудитории, там, ну, такое, знаете, винегрет, в общем. И вот я не хотела тогда развиваться, я не знала, как это делать, в принципе. У меня не было цели развития. Вот есть количество подписчиков, это круто, особенно у нас в городе в то время это вообще 30 тысяч подписчиков. Никто не занимался. А на странице что? Контент какой? Был селфи, все. То есть людям это неинтересно. Люди зашли, посмотрели, то есть им это неинтересно. И тогда вот я остановилась на развитии, я просто стояла на месте, и когда я забеременела вторым ребенком, я решила просто все удалить. Страница осталась, страница, которая сейчас, но она была полностью без подписчиков. Я вручную все 30 тысяч добросовестно удалила. И вот потом у меня появился интернет. А навещу выдаляла аж 30 тысяч? Чтобы никого не было. Удалила, закрыла страницу, оставила там 100 человек своих самых близких. Все. Я закончила с этой деятельностью. В тот момент я решила, что я не хочу. Может, еще тот момент, что вот беременность, какое-то желание уединения, гнездования. Вот не хотела. Не хотела, чтобы кто-то видел, кто-то слышал. Закрыла. Потом я создала свой интернет-магазин. Конфетастор у меня есть. Я сейчас уже им не занимаюсь плотно, потому что у меня действительно на это времени просто не хватает. И столкнулась с тем вопросом, как вот говорит Кристина, что наши блогеры, особенно популярные блогеры, относятся очень... безответственно. Относятся очень безответственно, они берут товар на рекламу, потом просто без причины говорят, не, мы передумали, не видя этот товар вообще по сути. То есть они не могут, они не отказывают из-за того, что низкое качество товара, они просто передумали. И возврат денег при этом все может длиться несколько месяцев. Они передумали, но деньги они уже у себя получили, и они у них. И уже вытратили. Да. И вот в тот момент... Я познакомилась с двумя блогерами, действительно эффективными для рекламы. Это Пиджай Анечка и Оксана Исаак. И мне захотелось создать блог, который будет давать действительно результат, как у этих девочек. Потому что они реально, во-первых, ответственные, во-вторых, подача и результат, который ты платишь за рекламу, ты получаешь большой плюс, что очень редко в наше время, в принципе, в сотрудничестве с блогером. В принципе, вот именно это и сподвигло меня к тому, чтобы я начала создавать и развивать свой блог. Якщо я не помиляюсь, зараз у тебе на сторінці 60 з хвостиком підписників. 58. 58. Да. Чи заробляєш ти зараз на своїй сторінці? Ні, абсолютно. Тільки вложення. А скільки вкладуєш? Я знаю, що ти дуже багато робиш рекламу свого аккаунта у блогерів. Однозначно. Скільки вкладаю? Ну, почнемо з того, що реклама у блогера товара, розпаковка товара і реклама личного аккаунта – це абсолютно різні речі. Во-первых, не кожен блогер бере на рекламу личні аккаунти. Точніше, навіть дуже мало блогерів беруть на рекламу личні аккаунти. І стоїмость її, як правило, в середньому 1,5-2 рази вище, ніж розпаковка товара. Тобто, от ви слышали стоимость у миллионника с распаковки, то это умножить на 2. Это стоимость одной рекламы. Ще чи воно зайде? Ще чи воно зайде. Ну а от яка сума загально виходить? Десь у місяць 1050-60? Вкласти можна по-разному. Это зависит от вашего бюджета. Вы можете вложить и 20 тысяч долларов за месяц. Я могу сказать минимальные стоимость, минимальные расходы, которые у меня уходят на содержание блога. Это съемки, менеджер. То есть вот именно на содержание блога сколько нужно? Это в среднем где-то 15 тысяч гривен в месяц. Это просто минимальное содержание это блога. Без рекламы. Это без рекламы. Это без рекламы. Просто содержание блога. Рекламы. Это контент. Контент. И менеджер, который помогает в работе. Кристина, в тебе також такі? У мене таких... нікого немає, все сама. Ну, у неї магазин, а Кристина говорить о лічному. У магазині друга історія. Надюш, добре, а тоді яка різниця? Що легше розвити? Свій аккаунт для бізнесу, там, де ти щось продаєш, чи свій власний? Надо розуміти одну дуже важливу річ. Катя стала блогером тоді, коли вона вже реалізувалась як... бизнесмен, потому что есть не спеши, хотела сказать, извините, не добро пожаловать, да. И есть конфета.
Если сейчас захочет стартануть Кристина, то у нее есть ее магазин. Они уже интересны аудитории, у них уже есть фундамент. Если же мама, которая в декрете, либо девушка, решит развивать свой блог, не имея ничего, ей нужно будет сидеть и писать, о чем она может говорить в своем блоге. Девчонкам в данном плане им не просто развиваться, но им легче. Человек, который заходит с нуля, ему будет тяжелее. Понимаете? Если мы говорим про блог. Если мы говорим, что легче развивать блог или магазин, сложно сравнивать. Реально очень сложно, потому что вложений может быть больше и скорее больше будет в личный блог, чем в магазин. Но зависит еще от магазина, чем торгуем. Одно дело торговать шубами, второе дело торговать косметикой, третье дело торговать там постелью и так далее. Понимаете? Надо понимать, что никогда нельзя накладывать стратегию развития личного блога, блога по продаже косметики, блога по продаже там, какой-то техники и так далее. Даже нельзя накладывать стратегии развития косметика и косметика. Десь разные стратегии, разный маршрут клиента. Я просто, знаєш, подумала зараз про те, що коли слідкуєш за багатьма або магазинами, або найчастіше буває, що блогер відкриває свій бізнес, і потім, як мені це здається, що потім аудиторія блогера просто переходить на її бізнес, і ця аудиторія покупає товар. Ну, це ж взаємовигідно, мені здається. Да. Смотрите, можна зараз я швидко про Люду з Голлівуда. Вона недавно відкрила магазин «Голлівуд Бейбі». И вот она сказала, что круче всего реклама со всех блогеров на мой магазин заходит у меня. Но она сначала стала блогером. Она сначала стала миллионником. І тільки тоді вона вложилась в бізнес. А у так я ж зараз наоборот про це і говорю. Тобто вона розвила свою сторінку, стала блогером, потім відкрила магазин, і підписники, які є у неї, купують товар у її звичайно магазині. Тобто бо вони її довіряють. Звісно. Вона заробляє на блогерстві, і вона заробляє на своєму бізнесі. Ну, тільки скільки вона вложила для того, щоб зарабатувати на блогерстві і на своєму бізнесі. Ой, ладно, згодна. Бізнес простіше вкладати, коли ти вже блогер, коли в тебе є ці гроші. І ти хоп, вклав їх в бізнес. Девчонки со временем, конечно, они смогут, за ними интересно наблюдать, потому что это реалити-шоу. Через время, кроме «не добро пожаловать», может появиться какой-то ресторан. Через время может появиться еще что-то. Через время Катя может переехать, точно так же и Кристина. Может быть, сейчас это онлайн-магазин, потом это появится огромный какой-то супермаркет косметики. А может быть, она захочет читать по женственности тренинги. Ну, то есть, они будут развиваться, они не будут стоять на месте. Блогерський хайп, коли ти розумієш, що можна без реклами, без якихось вкладень набити собі підписників. А чому вони будуть підписуватись? Тому що в тебе цікаво. Ти можеш народити у прямому ефірі, ти можеш народити дитину або просто завагітніти. Ну, ви зрозуміли, про кого я говорю. Та я слідкую за блогером Софією Стужук, і я розумію, мені навіть, розумієте, цікаво, хоча я не та людина, яка буде за усіма слідкувати, але мені цікаво. Ну, это нормально, как бы... А смотрите, чому дівчата не хайпують, наприклад? Это такая тема, да, договоритесь. Очень тонкая. У Кати можно понаблюдать, как она разбирает вопросы, которые ей пишут. Почему ребенок пьет Кока-Колу? А как там, ребенок может умереть? Да. Он сейчас попьет Кока-Колу, он умрет. А без шапки, да? То есть Катя рассказывает, то есть все, Катя популярная, все. У нее началось вот эти вот очень интересные, как я называю, вопросы. И за этим очень интересно наблюдать. Что делает Катя? Она не молчит. И по сути это где-то хайп. Она берет и рассказывает, товарищи. Кола, не вопрос. И она начинает над этим стебаться, понимаете? Вот это небольшой, но хайп. Вот, и с этим можно работать. Почему не делает так Кристина? Она не делает пока. Так, ей нужно набраться сил, накачать мышцы для того, чтобы работать с вот такими вот товарищами. За хайп, хочу сказати, трошки буває там у мене десь, я там це зроблю, а мені моя сестра каже, от ти зараз хайпуєшся. Я кажу, та ні, та да. Наприклад, рекламу за Алхім, я там прийшла реклама, я такою там розстроїлась, прийшов тиждень-два, я так думаю, так, я це виставлю, я всім розкажу. Я виставила, мені стільки написало людей, скільки підтримки, і це теж якийсь такий, знаєте, хайп, це якісь емоції, я викликаю у людей. І ще бували ситуації, коли мені напишуть негативний відгук, буває там, ну, просто бред.
Привіт, прийде дівчинка, а в нас ми даємо резиночки в подарунок. Безкоштовна візитка, резинка, пакетик, це все безкоштовно. Такого немає ніде. І вона приходить в магазин, ну закінчились резиночки, немає. Їй не поклали резиночку, вона мені напише. Я прийшла к вам в магазин, от у вас все так розкручено, а резинку в подарок мені далі. Кристина! І я це виставляю, цей коментар, я виставляю його в сторіс, я кажу, дівчинки, ти, це дуже негарно з вашого боку. А насправді їй не дали резиночку, а їй дали інший подарунок, розумієте? А вона, вона так некрасиво мені написала, мені це було неприємно, люди, вони вилазять на голову. Є люди, які приходять в магазин, вони там їм зробили знижку, а їм за знижку вони хочуть ще знижку. Я ці всі теми відкриваю в сторіс, я про це постійно говорю. І люди, починають вже там всі коментарі. Ну, це дуже цікаво, коли щось, коли в мене косметика, так все класно, тут хоп, я щось зняла, виставила, все, зайшло. Под зрелище хліб вкуснее. Потому что хлеб – это косметика, а когда есть еще какой-то вот такие вот разборки, то это зрелище. А если просто хлеб есть, то как бы, ну, пресновато. Я тепер зрозуміла, що мені треба зробити, щоб розкрутити свою інстаграм-сторінку. Дякую вам за поради. Надюш, таке прохання. Ти можеш, будь ласка, сказати нашим телеглядачам, хто тільки хоче розвивати свою бізнес-сторінку, щось продавати, або просто у яких вже є ця сторінка, але не знають, що робити. Що треба зробити найголовніше? Саме перше – це привести страницю в порядок, це посмотреть на контент. Да? Тобто, якщо чоловік починає тільки-тільки, у него новая страница, нужно подготовить хорошие, качественные фотографии, видео. Нужно заполнить, конечно же, шапку профиля, чтобы люди понимали, что вы продаете, и не мешать много ниш, много сфер деятельности на одном аккаунте. Дальше нужно помнить, что с первого дня вы начинаете выставлять сторис. Хотите, не хотите. Сегодня больше охваты сторис, и поэтому их нужно снимать много, 10-15 и так далее. Вот. После того, как у вас появится 9-12 постов, 15 постов, да, и вы каждый день будете при этом выставлять сторис, вы можете приглашать людей на вашу страницу, чтобы они могли у вас покупать ваши товары либо услуги. Что для этого можно делать? Можно использовать бесплатные методы. Да, вы будете развиваться долго, но тем не менее, где-то в какой-то момент вы можете выстрелить. Да? Значит, что нужно делать? Конечно же, подписываться. Это про масс-фолловинг, но сейчас он работает не так, как когда-то. Поэтому, если вы будете подписываться на 50 целевых людей... Вибач, я тебе переб'ю. Не всі знають, що таке масс-фоловінг і масс-лайкінг. Масс-фоловінг – це масова підписка на людей. Тобто підписатися. Цього робити не можна. Можна, але не більше 50 человек, на 50 человек можно подписаться в сутки с перерывами, и это должны быть ваши целевые клиенты, ваша целевая аудитория, не на всех подряд. Но для этого вам нужно изучить вот такая целевая аудитория. Вот. Масс-лайкинг – это массовое лайканье разных постов, разных людей. На это я бы сейчас не сильно тратила бы время, а лучше бы комментировала бы либо целевую аудиторию, либо тех блогеров, где есть ваша целевая аудитория. Максимально, что я видела, какую цифру, когда приходила от блогера к, ну, к другому блогеру, там, либо на магазин, это 800 человек с одного комментария. И это бесплатно. Но комментировать нужно в тему постов тех людей, которых вы комментируете. Не писать, приходи ко мне в магазин, покупай, там, да, там, или у меня марафон, приходи на марафон. Все-таки должно быть в тему поста того человека, которого комментируешь. И будь першим. Да, и желательно быть, конечно, в числе первых. Вот. А что еще нужно делать с бесплатных? Это, конечно же, взаимопиар, находить таких же предпринимателей. Девчат, я до вас подойду после программы. И обмениваться. Плюс можно писать гостевые посты у других тоже, скажем так, предпринимателей, блогеров и так далее. На самом деле еще хэштеги, геотеги, разные коллаборации. Бесплатных методов обширно, много. Да. Да.
бесплатных, это, конечно же, идти к блогерам на рекламу и запускать таргетированную рекламу и продвижение постов. Гивы тоже можно, но... Осторожно. Боже, я зрозумела у всех. Как будто бы я их подготовила. Да, или они меня. Ну и много, очень много нужно тестировать. Очень много. И с контентом, и с рекламой, и у блогеров, і з таргетом. Очень много нужно тестировать. Але уточнення ще про гіви. З гівами треба бути дуже обережним. Так? Да. Да. І у кого ще замовляти гіви? Даже не так. В гіви, якщо зайшли, з них лучше не виходити. Потому що якщо ви з нього виходите, все. Либо же перекрывать или огромным перекрывать количеством рекламы у блогеров и таргет. Но это будут влияния по деньгам на порядок больше, очень, чем очень участие большие. В гивах. Страницу к гивам нужно готовить. Те люди, которые заходят после гива, с ними нужно работать. Понимаете? То есть это не просто пойду, поучаствую в гиве. Это часть стратегии, часть метода привлечения аудитории. Дівчат, я вам дуже вдячна за те, що ви до нас завітали, і я вам бажаю кожній з вас тільки розвитку у своїй професії, гарних покупців, гарних без хейту, як кажуть, щоб у вас складалося найкраще. Друзі, що я можу тільки додати? Хтось мріє стати блогером заради заробітку та популярності, хтось заради розваг. Але, як ви вже зрозуміли, не все так просто, і треба бути готовим до серйозної роботи та до чималих затрат. І наприкінці нашої програми хочу привітати усіх колег з Днем телебачення, зв'язку та радіо. І, звичайно, побажати вам залишатися тільки на одній хвилі та завжди бути на зв'язку. Ну що ж, і друзі, велике прохання, дивіться та коментуйте нашу програму на офіційному каналі телеканалу «Вітер». Посилання ви зараз бачите на своєму екрані. І, до речі, якщо ви хочете бути гостею наступної програми, будь ласка, напишіть мені, я завжди рада. А з вами було найжіночніше – ток-шоу «3G плюс М» та я, Катя Лунгул. На все добре, па-па!